383 метри у довжину матиме естакада через яр та шляхопровід над залізницею. Ці об'єкти розпочинають споруджувати у рамках будівництва північної об'їзної навколо Рівного. Наразі уже близько року триває робота над 6-кілометровим відтинком нової дороги. Вона бере свій початок від Маложитинського кільця та тягнеться до села Хотин. Загальна протяжність усього проєкту північного обходу міста Рівне становить 22 кілометри. У попередні роки був зроблений ремонт дороги від розв'язки біля зоопарку до Маложитинського кільця. Після завершення будівництва 6-кілометрового відтинку дороги, який роблять зараз, візьмуться й за реконструкцію ще двох ділянок загальною протяжністю понад 8 кілометрів. Від села Хотин до кільцевої розв'язки ПАТ «Рівне Азот» і звідти до траси у селу Хлуцьке Рівне. Повністю завершити проєкт північної об'їзної планують до 2022 року. Вадим Мороз у ритмі подій.